У Львові відсвяткували 20-річчя руху християнських сімей. Розпочали зустріч із урочистої архиерейської літургії. Її очолив архієпископ і митрополит Львівський владика Ігор Возняк. Хай Господь вас благословить силою духу, мудрістю розуму, непохитності волі, добрим здоров'ям на многоє літо. Її організували в приміщенні філософсько-богословського факультету Українського католицького університету. Саме тут учасники спільноти традиційно збираються на зустрічі. Ділились свідченнями про власний досвід щасливого подружнього життя, в якому ніколи не забувають про Господа. Під час зустрічі презентували документальний фільм про історію руху. Рух – це в першу чергу для нас середовище для сімей, для зростання сім'ї в християнському доброму товаристві. І останні 20 років сім'ї, багато різних сімей будували це і будують це середовище для того, щоб зростати в цьому середовищі, плекати ці християнські принципи для своєї сім'ї. І також поширювати це для інших сімей на різні парафії, через інші різні фольгії, зустрічі і через побудову такого середовища, якого дуже бракує сьогодні, де сім'я може прийти, набратися підтримки, сили, емоцій, навіть зцілення від ран, які ми сьогодні отримуємо, для того, щоб дійсно середовище християнських сімей були такими живими. Не тільки десь в одному місці, але й по інших парафіях нашої церкви. Побачили, що це є місце, так, ті пари створюють певне оточення, в якому наша сім'я почала духовно зростати. Наші діти так само дуже вподобали інших дітей. Тобто нам тут дуже подобається оточення, дуже подобається навчання, які тут проводять. Ми прийшли на рух, в нас була лише одна дитина. Зараз ми вже є багатодітна сім'я. І насправді рух справді за ці роки дуже виріс, і багато є вже багатодітних сімей в Русі. Тобто дітей значно збільшилося. Якщо раніше була одна групка діток, з якими займалися аніматори, то зараз у нас є більше ніж 5 груп дітей, які відповідно також додаткові мають заняття із аніматорами, і катехетичного спрямування. Поки батьки спілкуються та навчаються, їх діти не нудьгують. Під час зустрічей з ними завжди працюють християнські аніматори. Діти беруть участь у науково-розважальному шоу з експериментами і дослідами, та весело і пізнавально проводять час. Ми є аніматорами з парафії Благовіщення. Ми сюди приїжджаємо, бавимося з дітьми, разом проводимо весело та круто з ними час. Кожного тижня вони мають тут батьки лекції, поки батьки в лекції, дітей віддають до нас, ми з ними бавимося, граємо різні ігри, так само проводимо інколи катехізацію, можемо поспівати, маємо для них якісь гуртки, які потрібно робити. Із Червонограда на зустріч приїхала родина Івана та Ірини із маленькою донечкою. У їх місті вже півтора року діє спільнота «Рух християнських сімей». В нашій спільноті нараховується більше як 20 сімей. Збираємось ми двічі на місяць. Це йдемо ми зараз по курсу «Божий задум» для вашого шлюбу раз в місяць, а один раз в місяць у нас є або катехізація, або запрошуємо якихось цікавих людей на зустріч. Також в нас досить часто відбуваються такі молитовні чування, це є молитва на вербиці, адорації, за що ми дуже вдячні нашим отцям, які відгукуються на наші прохання і служать нам в цьому намірі. Боже, я молюсь.